Завдяки універсальному завищеному силуету черевики Wrangler Creek Leader – це ідеальний вибір як для туризму, так і для повсякденного використання. Високий профіль верху стабілізує щиколотку, що знижує ризик отримання травми. Мала вага, водовідштовхувальні властивості, хороша повітропроникність і стабільна конструкція. Верх з натуральної шкіри підвищує довговічність взуття. М'який внутрішній шар забезпечує теплоізоляцію і комфорт ступні. Внутрішня устілка спіну додатково поглинає ударні навантаження і підвищує комфорт носіння. Укріплена конструкція в зоні пальців. Неповзуюча підошва з рифленим протектором покращує свободу пересування і не перевантажує ноги.